У вівторок розпочався другий день масштабних військових навчань Китаю навколо Тайваню. Ці маневри є вже шостими великими операціями, проведеними Пекіном поблизу острова за останні роки. Вони викликають значне занепокоєння у регіоні та світі. До теперішніх маневрів залучені сухопутні війська, військово-морські сили, повітряні сили та ракетні війська. Це свідчить про комплексний характер операції, що охоплює всі види Збройних сил. В рамках навчань Пекін вже відпрацював бойові стрільби, демонструючи свою військову міць. Китайська влада опублікувала карту, на якій позначено кілька великих зон навколо Тайваню, де проводяться операції. Це дозволяє візуалізувати масштаби та географію навчань. Навчання мають кодову назву «Місія справедливості-2025», що підкреслює їхню заявлену мету. За словами представника китайських військових та державних ЗМІ, маневри імітують блокаду ключових тайванських портів. Це є прямою демонстрацією потенційних можливостей Китаю щодо ізоляції острова. Також навчання зосереджуються на бойовій готовності патрулювання на морі та в повітрі. Пекін називає ці навчання суворим застереженням проти тайванських сепаратистських сил. Це чіткий сигнал внутрішній політиці Тайваню. Крім того, маневри є попередженням проти зовнішнього втручання, що стосується міжнародних партнерів Тайваню. Китай стверджує, що розгорнув есмінці, фрегати, винищувачі та бомбардувальники. Ці сили використовуються для імітації ударів та штурмів морських цілей. Це демонструє здатність Китаю до проведення широкомасштабних військових операцій. Водночас Тайбей виявив 130 китайських військових літаків поблизу острова протягом 24 годин від старту навчань. Це свідчить про інтенсивність повітряної активності. За той самий період було виявлено 14 кораблів китайського військово-морського флоту та 8 невизначених урядових суден. Тайвань засудив нехтування Китаєм міжнародними нормами та використання військового залякування. Це підкреслює позицію Тайбею щодо агресивного характеру дій Пекіна. Його військові розгорнули відповідні сили та провели навчання швидкого реагування. Президент Лай Цзіньде заявив, що китайські маневри абсолютно не є діями, які повинна вживати відповідальна велика держава. Він наголосив на неприйнятності такої поведінки на міжнародній арені. Водночас президент пообіцяв, що Тайбей діятиме відповідально, не загострюючи конфлікту та не провокуючи суперечок. Президент США Дональд Трамп заявив, що його не турбують ці навчання. Ця заява викликала неоднозначну реакцію у міжнародних колах. Варто зазначити, що маневри розпочалися відразу після того, як Вашингтон оголосив про продаж Тайваню одного з найбільших пакетів озброєнь на суму $11 мільярдів. У відповідь на продаж озброєнь Пекін запровадив санкції проти американських оборонних компаній. Це є частиною ширшої стратегії Китаю щодо протидії підтримці Тайваню з боку США. Ситуація демонструє ескалацію напруженості між трьома сторонами. Це вже шості великі навчання Китаю з 2022 року, коли візит на Тайвань тодішньої спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі розлютив Пекін. Цей візит став каталізатором для посилення військової активності Китаю. До цього така діяльність була рідкістю, що підкреслює зміну стратегії Пекіна. Китай і Тайвань протягом багатьох років були близькі до війни, зокрема у 1958 році. Історичні прецеденти показують, що напруженість у регіоні має глибоке коріння. Китай востаннє проводив масштабні тренування з бойовими стрільбами у квітні, які насторожили весь світ. Цього разу Пекін наголошує на тому, що маневри покликані тримати іноземні сили, які можуть втрутитися на відстані від Тайваню. Це є ключовим елементом китайської стратегії щодо Тайваню. Мета полягає у запобіганні будь-якій зовнішній підтримці острова.
Військовий експерт Тамканського університету острова Джечун зазначив, що головне послання Китаю – це попередження Сполученим Штатам та Японії. Він вважає, що Пекін застерігає їх не намагатися втрутитися, якщо Комуністична партія Китаю застосує силу проти Тайваню. Це підкреслює геополітичний вимір навчань. Але часові рамки, зазначені Пекіном, передбачають обмежений спектр діяльності, додав Джа Янчонг, доцент Національного університету Сінгапуру. Це може свідчити про те, що Китай не планує негайної повномасштабної операції. За його словами, падіння підтримки дружніх до Китаю партій на Тайвані також могло бути причиною навчань. Чистки в армії та уповільнення економічного зростання в Пекіні також могли вплинути на рішення провести ці маневри. Ці внутрішні фактори можуть бути пов'язані з демонстрацією сили. Водночас основною метою все ще є залякати Тайвань та будь-яких інших, хто міг би їх підтримувати. Пекін прагне продемонструвати, що його зусилля щодо контролю над Тайванем непереборні. Це є частиною психологічної війни, спрямованої на підрив волі до опору. Ситуація залишається напруженою, і міжнародна спільнота уважно стежить за розвитком подій.